Пані Наталя не з чуток знає, що таке пожежа. Влітку її будинок врятувало те, що поруч було чимало людей. Ми не знали, куди дзвонити і що робити, тому що тут Євгенія Яковлівна у нас біжала, тушила, допомагала, і сусіди всі. А коли вже у нас тут є пожежа, звісно, ми вже знаємо, що швидко подзвонили, прибіжали, і ребята нам вже це все локалізували. З відкриттям Центру безпеки мешканцям села Степове буде спокійніше, адже тепер пожежна машина зможе набагато швидше дістатись місця загоряння. Раніше треба було з міста доїхати, було від півчаса до часу добратися до села, то зараз ми в течение 5 хвилин охватимо по радіусу все село. Бо ми знаходимося іменно в центрі, і нам дуже удобно виїхати в будь-який участок села. Пожежна команда працюватиме у складі 15 чоловік. Зміна варти буде проходити доба через три. У центрі створено усі умови для якісної роботи пожежних та рятувальників. Город или село Степове удалено друг от друга, и пожарные части не могут выехать вовремя, успеть потушить, потому что время развития пожара очень быстрое. И, естественно, решили здесь поставить место пожарной команды. Перший на Дніпропетровщині центр безпеки збудовано коштом місцевого бюджету. Його відкриття припало на час проведення форуму «Ярмарок добросусідства», у рамках якого приїхали представники інших громад з чотирьох областей України, аби перейняти досвід колег. Центр безпеки – це запорука приходу інвестора в громаду, це безпечна громада, це майбутнє наше. У нас також є перспективний план для створення такого центру безпеки. Головною метою є подивитися саму роботу, структуру цієї системи, взаємозв'язок між різними сферами, пожежною безпекою, медичне забезпечення, взаємодія з зв'язками з поліцією. За новим досвідом приїхали і представники прилеглих до Дніпра районів. Дуже часті пожари відбуваються, і це страшне лихо, яке приходить в село, яке приходить навколо села, коли все горить, коли необхідно спасати людей, а пожежна машина їде 40 хвилин. Буквально недавно у нас теж була пожежа, коли діток виносили сусіди. Це страшне, страшне горе. І ми розуміємо, що ми не в змозі багато питань. Однак це ми ставимо першочерговим питанням. Це спасіння людей, щоб у нас були пожежники. До кінця програми децентралізації, тобто наприкінці 2020 року, в Україні у кожної територіальної громади мають бути подібні центри. Олександра Євдокимова, Кирило Новіков. Новини 51-го.